Так, чергову партію саморобних перископів волонтери одного з токарських цеків відправляють на потреби ЗСУ та тероборони. Працюють над ними 8 людей. Кожен приходить в свій вільний час. Регулярно допомагає Андрій Шаров. За освітою він інженер. Розповідає про принцип роботи перископів. Суть в чому? Йде два дзеркала, які протипоставлені. Приходяще зображення в це дзеркало. Отражается в этом зеркале, и, собственно, изображение, которое вы видите из этого отверстия, оно идет в инверсии. То есть, точнее, не идет в инверсии, идет по факту изображения. То есть, слева направо становится слева направо, а справа налево становится справа налево, соответственно. И, то есть, если нет желания или возможность не позволяет высунуть голову и самому посмотреть, даст Бог, вот этот девайс поможет. На подібний перископ потрібні водопровідна труба, дзеркало, скотч. Для роботи волонтери використовують професійні станки. Масштаби майже промислові, розповідає токар Олексій Хиневич. Я сейчас отрезал, это, собственно, главное ноу-хау, главная операция нашего цеха, срезка уголка под 45 градусов, сюда потом наклеивается зеркало. Собственно, эта операция ускорила производство перископов в 10 раз. Олексій Хиневич – ініціатор проєкту. Від початку війни він з товаришами виготовляв протитанкові їжаки. Останні два тижні команда переключилась на перископи, і за цей час вони встигли зробити близько 3000 штук. Поки один нарізає кути, інший клеє дзеркала та налаштовують їх. Втім, прийшли до такого методу роботи не одразу. В інтернеті я знайшов перископи печатні. Ребята делают, много где печатают их на 3D принтере. Ну и начали делать на 3D принтере тоже эти печатные перископы, но они делаются на 3D принтере, они красивые получаются, но делаются достаточно медленно. Получается где-то 4-5 перископов в сутки. Вот. Но это был не темп, понятно, и мы начали выдумывать, как это ускорить, и вот придумали такую схему. По этой схеме мы делаем штук 100 в день. Більшу частину своїх перископів волонтери передають для потреб тероборони та ЗСУ. Деякі отримали бригади, що знаходились під Миколаєвом та Києвом. Допомагають з логістикою люди з громадської організації «Експедиція», зокрема Ігор Яковенко. Каже, люди, яким передають цей девайс, дивуються. Многі, отримавши цей девайс, вони як би дивляються, кажуть, ух ти, кажуть, що так це ж так класно. Тому що по тактиці, коли на заняттях по тактиці їх учать виглядувати з-за угла, або там, так, щоб голову особо не висовувати. А тут от ребята навіть придумали, якщо ви обратили увагу, шильдик такий, да? Не делай мамі нерви, береги голову. Тобто, як би, не висовуйся. Зачем давати лишній повод? Посмотри через цю трубку. Дмитро Васильєв, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.